Поганити мене мої шляхетній родині, мої благородні батьки, віддячі купою золота. Ось твоя матір! Вистава «Шалений день» або «Одруження Фігаро» в постановці режисера, заслуженого діяча мистецтв України В'ячеслава Жили, прем'єра якої відбудеться 27 березня, це свіжий погляд на одноіменну п'єсу «Бомарше». Виставу обіцяють зробити веселою, сповненою танців і співів. Вирішили, що це має бути світла якась весняна комедія, і саме звернулись до шедевру світової драматургії – П'єра Огюста Бомарше, «Шалений день» або «Одруження Фігаро». А класика, вона на то і є класика. І плюс до того, мені здається, що вона вчить і підростаюче покоління. Ну, не всі зараз школярі або студенти читали Бомарше. Ну, нехай прийдуть, принаймні, і побачать, послухають це слово, ці сюжетні лінії, ці інтриги, про які писав майстер. Головну роль графського камердинера Фігаро, який мріє одружитися із Сюзаною, у тернопільській прем'єрі довірили виконати актору Сергію Бачику. Звичайно, найсвітліше, що є в нашому житті, це є кохання, яке він від початку до кінця відстоює заради якоїсь такої своєї мети – зберегти одну людину, яку він кохає. І крім того, крім кохання, ще й змусити графа заплатити за моє ж весілля. Справа може і не в гаманці повному, а справа в тих почуттях, які треба берегти, так само повну відповідальність несу за людину, яку я по виставі кохаю безмежно. Оце, по-моєму, надзавданням моє по виставі, як Фігаро. Окрім Фігаро, у виставі ще чимало цікавих та напрочуд оригінальних персонажів. Виконавцями ролей є кращі актори Тернопільського обласного академічного драматичного театру, які спробують по-новому розкрити глядачам шедевр світової класики «Одруження Фігаро». Продовж усієї вистави гратиме оркестр театру. Проєкт надзвичайно складний. Дуже багато роботи зроблено для того, щоб втілити його в життя, тому що ми добавили багато музики, багато хореографії і намагаємось показати події, описані велетнем драматургії світової, з огляду сьогоднішньої молоді. Як би молодь сьогодні прочитала цю п'єсу? Якась стереотипна штука є. Ми бачили фільми з великим Ширвінтом, з великим Міроновим, розумієте? В нас зовсім інакша штука. Та, як позиціонує нашу виставу зараз режисер В'ячеслав Жила, це в нас є мюзикл. Це зовсім нова навіть для нас, для акторів і для цього театру, форма існування на сцені. Це зовсім інакше. І ми подивимося, як це вдалося режисерові і власне, нам, акторам, бо це цікаво. Це одна з тих робіт, яка нас всіх об'єднала. В тому плані, що ми один одного підтримуємо, ми один одному підказуємо. Нам вже давно такого не було, щоб ми всі разом і за такий короткий період часу зробили, ну, надіюся, що ми зробили це, я надіюся, що воно все буде добре. Вперше прем'єру «Шалений день» або «Одруження Фігаро» тернопільському глядачу покажуть 27 березня та присвятять її Міжнародному дню театру. Давно не приїжджав додому і не падав на ліжко в 10-й годині і зразу відрубувався і засипав. Можливо, не так від того, що я більше працював інтелектуально, а от танці, співи, вокал – все дуже насичено, багато, яскраво і повинно, мені здається, бути дуже навіть красиво. Тому приходьте 27 березня в театр всі.